Напередодні довгоочікуваних зимових свят клопотів у кожного, як то кажуть, під зав'язку. Новий рік – свято особливе, адже треба підбити підсумки, проаналізувати досягнення та скласти плани на майбутнє. Відтак його місце проведення має важливе значення. Лучани ж виявилися непосидами. Мовляв, зимові свята для того, щоб гарно відпочити, набратися сил та нових вражень. А отже, треба подорожувати. Рідний дім вже нікуди не дінеться. Краще поїхати в інше місто і вчити, побачити багато нового. Інші міста так само як красиві, як наше місто Луцьк. Ну, багато які міста, багато куди. Навіть в інші країни так само теж хотілося б кудись поїхати. Засніжені Карпати, Буковель чи сонячний Єгипет – варіантів є багато. Аби на їх реалізацію був товстий гаманець. Куди ж найчастіше вирушають лучани у новорічно-різдвяний період, ми дізнавалися у туристичному агентстві «Патріот». Директор фірми Богдан Климчук розповідає, що період зимових свят є найпопулярнішим серед туристів. Адже люди просто не витримують робочої та домашньої рутини. Взимку має місце великий попит на відпочинок у Карпатах або ж на тури екскурсійного типу за кордоном. Карпати – це не тільки гірськолизний відпочинок Буковель, але і відпочинок в Косино, Мукачево, тобто за кордон теж, але все-таки в більшій мірі Україна. З цього року екскурсії – це в основному йдуть тури в Прагу, Відень, Будапешт. Вони є масові, недорогі. За словами Богдана Климчука, охочих поїхати у теплі краї теж вистачає. Найпопулярнішим нині є Єгипет. Однак більшість взимку все-таки їде на українські гірськолижні курорти. Керівник турагентства попереджує, що за місце відпочинку треба дбати завчасно, адже ціна мінлива. Чим раніше купиш путівку, тим менше доведеться заплатити. Якщо людина купляє тур завчасно, то вона економить, як правило, 3-30%. А коли ж вона купляє в останній момент, то є те, що є, і це на Новий рік коштує у нас, наприклад, на 3 дні тур, на Новий рік в Косино 1999 гривень, 2300 гривень, а з тури вже в Буковель, ну це в районі 3000 гривень, знову ж таки, в залежності від умов проживання. Це вже навіть зі сніданками на 4 дні. А ось клієнтка Олена. Дівчина цьогоріч вирішила провести Новий рік в Буковелі. Я вважаю, що краще кудись поїхати відпочити, такий активний відпочинок. Вирішила цього року поїхати в Буковель на 3 дні. Там буде і програма екскурсійна, і так само на лижах кататись день. Як бачимо, охочих поїхати на свята з міста не бракує. Буденність настільки втомлює лучан, що навіть підвищені новорічні тарифи на путівки нікого не лякають. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.